Пане Вадиме, ви кілька разів вже в ваших інтерв'ю згадували різноманітні операції. Зокрема, навіть тут на Security Talks ми з вами розмовляли про операцію Головного управління розвідки Міноборони в Маріуполі, де, і як це було. Можливо, ви щось порівняєте, можливо, ви скажете про якусь еволюцію, але цікава ваша думка, бо зараз, напевно, більше традицій, ніж Головне управління розвідки Міністерства оборони у проведенні операції, ну, мені здається, у світі немає такої організації, яка б стільки проводила. На жаль, краще це було б в інший час, а не під час війни, але тим не менше. Іде еволюція. Еволюція крокує, знаєте, дуже швидко. Ви ж дивіться, рік тому ми навіть ніхто не говорив про FPV-дрони. 2 роки тому назад були зовсім інші підходи до планування операцій тими ж самими безпілотними літальними апаратами. Але на сьогоднішній день це все змінилося. Появилися FPV-дрони, появилися нові системи радіоелектронної боротьби. З'явилися нові тактичні підходи до оборони об'єктів. От при нанесенні ми однозначно наносимо удари по інфраструктурним військовим об'єктам, по аеродромам Російської Федерації, тому що це наша безпека. Це життя наших людей. І знищуючи ворога на аеродромі, знищуючи систему логістики, ми порушуємо плани Російської Федерації. Для цього необхідні нові підходи. Чому? Тому що посилилися засоби протиповітряної оборони, посилилися засоби радіоелектронної боротьби, посилилися інші інженерні споруди, які зараз, як у нас, так і в Росії, захищають найбільш важливі інженерні об'єкти критичної інфраструктури. Еволюція в цьому є. Знову ж таки, зараз дуже багато з'явилося роботизованих систем, безекіпажних систем, спрямовані на те, щоб захистити воїна, зберегти життя. І ця еволюція, вона йде дуже швидко. Якщо років 5 назад, я пам'ятаю тільки перші ролики, коли показували ці роботизовані системи в вигляді собаки, да? Або роботизовані системи, які евакували з поля бою поранених. Зараз це сьогодення. Зараз це використовується в повній мірі для того, щоб досягти результату. На жаль, є проблеми в деяких випадках точності, тому що сучасні системи, вони потребують, вони дорогостоячі. Це однозначно, воно об'єктивно, це кошти, які необхідно викласти за точну зброю, за найбільш сучасну зброю. Але тим не менш з'являються інші, більш простіші, більш дешеві, а в деяких випадках навіть більш ефективні засоби ураження противника. І я думаю, що на цьому ніхто не зупиниться, тому що звільняти території наші, тимчасово окуповані території, необхідно в будь-який спосіб, і використовуючи весь спектр наявної зброї, починаючи від високотехнологічної, сучасної, іноземного виробництва і закінчуючи всіми зразками того озброєння, яке на сьогоднішній день виготовляє наш оборонний промисловий комплекс України.